Паперові квіти. Уривок із повісті казки «Мала Баба Яга». Отфрід Пройслер. Якось у неділю малій бабі Язі закортіло полетіти до міста і подивитися базар. «Чудово!» – зрадів ворон Абраксас. «І я з тобою. Тут у лісі так самотньо, дерев сила, а людей обмаль, а в місті та ще й на базарі навпаки. Та летіти на мітлі аж до самого базарного майдану вони не могли. Уявіть собі, який би там переполох щинився. Чого доброго, ще й поліцію накликали б на свою голову. То сховали вони мітлу на околиці міста, у житі, а далі пішли пішки». Базар уже вирував. Господині, наймички, селянки, куховарки товпилися довкола прилавків. Жінки городників вихваляли свою городину. Продавці садовини гукали раз у раз «Купуйте яблука і груші!». Жінки рибалок запрошували до оселедців, ковбасник – до гарячих серделюк, гончар – до глечиків та мисок. «Квашена капуста! Квашена капуста!» – гукали тут. «Кавуни дині! Дині кавуни!» – кричали там. Та найдужче було чути якоба дешевого. «Купуйте, люди, в мене, купуйте! Сьогодні мій крам дешевий, сьогодні я дуже щедрий, віддаю все за півціни. Шнурівки, підтяжки, леза, зубні щітки, шпильки для кіз. Підходьте, люди добрі, купуйте в Якоба дешевого!» Мала баба Яга тішилася з базарної метушні. То сюди, то туди ніс її людський потік. Тут покуштувала вона груш, там квашеної капусти. У найдальшому куточку базару мовчки стояла бліда дівчинка із повним кошиком паперових квітів. Люди не звертали на неї уваги. Квапливо йшли собі далі. Ніхто й квіточки не купив у несміливого дівчати. «От якби ти щось зробила для сердешної дитини», – мовив ворон Абраксас. «Шкода мені, бідолашки». Мала баба Яга хутенько проклала собі в юрмі дорогу, підійшла до дівчинки і її спитала. «Ніяк не продаєш квітів?» «Ох», – зітхнула дівчинка. «Хто купує паперові квіти влітку? Мама знову плакатиме. Як я до вечора не вторгую хоч трохи грошей, їй буде ні за що купити нам хліба. А в мене ще 7 братиків і сестричок. Батько минулої зими помер, тож ми й робимо ці паперові квіти. Та сьогодні їх ніхто не бере». Мала баба Яга співчутливо слухала дівчинку, думаючи, як їй допомогти. Аж ось вона сказала: «Не збагну, чому люди не купують цих квітів? Вони ж так гарно пахнуть!» Дівчинка недовірливо подивилася на неї. «Пахнуть? Хіба ж пахнутимуть паперові квіти?» А вже ж, поважно запевнила мала баба Яга. «Вони пахнуть куди приємніше за справжні. Хіба ти не відчуваєш?» Паперові квіти справді пахли. І це помітила не тільки мала, що їх продавала. На базарі всі раптом почали принюхуватись. «Що воно так пахне?» Питалися одне в одного люди. «Як то? Паперові квіти, кажете? Чи є вони ще? Треба купити кілька квіток неодмінно. Мабуть, вони дорогі?» Усяк, хто мав носа й ноги, поспішав на той край базару, де стояла дівчинка. Жінки рибалок покидали на призволяще свої оселедці, ковбасник свою плиту, на якій варилися сардельки, городниці свою городину. Усі пхалися до дівчинки купити паперових квітів. Навіть Якоб дешевий примчав туди. А що він прибув останній, то, звівшись навшпиньки, склав трубочкою руки і залементував. «Егей!» – кричав він через голови людей. «Ти чуєш мене, дівчинко, з квітами? Це Якоб дешевий! Передай мені 2 квітки. Ну, хоч одну, чуєш мене? Хоч однісіньку.
Ні-ні, нікому не продавай без черги. Навіть якобові дешевому, закричали люди. Продавай по черзі. Вони раділи, бо їм пощастило, вони попереду. Адже всім квітів не вистачить, і ті, хто прийшов пізніше, спіймають облазня. А дівчинка продавала і продавала. Проте квітів у кошику не меншало. Їх вистачило для всіх, хто тільки хотів купити, навіть для якоба дешевого. «Що за дивина?» – знизували плечима люди. «Чому квітів у кошику не меншає?» Дівча також не знало чому. Звичайно, це могла б пояснити тільки мала Баба Яга. Але вона за Браксасом уже давненько зникли з базару, лишивши позаду міські будинки. Невдовзі вони дісталися туди, де лежала схована в житі мітла. Мала Баба Яга все ще думала про дівчинку і стиха сміялася. Раптом ворон легенько дзьобнув її у плече і показав чорну хмару, що швидко плила в небі. Хмара була б, як хмара, якби з неї не стирчав держак мітли. «Глянь!» – крикнув Абраксас. «Тітка, трам-бам-бах, певно шпигувала за тобою. Ну вже ця все винюхає!» – буркнула мала Баба Яга. «Пусте!» – промовив ворон. «Перед нею тобі нема з чим критися, а надто із сьогоднішнім учинком». Переклад Володимира Василюка.